Затриманому окупантами кримсько-татарському активісту Едему Бекірову у камері ніхто не погрожував. Російська правозахисниця Зоя Свєтова поширила допис у Фейсбук про те, що доньці Бекірова Елеонорі передали послання від співкамерника «Ця людина скоро помре». Едем Бекіров – інвалід першої групи, у нього цукровий діабет, тяжка хвороба серця та ампутована нога. У СІЗО йому не надають необхідної медичної допомоги. Телеканал «Дождь» вирішив, що ця фраза є погрозою. Він проінформував про це Федеральну службу покарань Росії. Там пообіцяли розібратися. За словами журналіста Антона Наумлюка, послання було геть інше. Співкамерник, фігурант ще однієї політичної справи Руслан Трубач. Він доглядає за тяжкохворим Едемом Бекіровим і напередодні в суді публічно заявив, цитую: «Я вам відповідально заявляю, якщо Бекірова не витягнути, він помре. У нього місце ампутації, все синє і набрякло». Тобто це був заклик про допомогу. Але після втручання телеканалу «Дождь» тепер під загрозою посилення репресій окупантів і сам Руслан Трубач. Про те, в яких умовах у СІЗО утримують Едема Бекірова, в ефірі АТР розповіла його донька Елеонора. Перевязочный материал мы ему передали, но вы же представляете, да, что такое камера, в каких условиях. Это камера спецблока, то есть если мы каждый день перед тем, как утро начиналось, он кварцует свою комнату, там в ванную, да, где он делает перевязки, каждую марлю мы гладим, проглаживаем, то есть этого там сейчас нет. Да. У него мало того, что у него еще забрали протез и костыли. То есть он практически не передвигается, он всегда находится на одном месте. Благодаря Руслану Трубачу, который также находится с ним в камере, чухстага у нас огромная, потому что он ему помогает передвигаться.